Станом на цей час ситуація в зоні антитерористичної операції залишається напруженою. Ворог продовжує порушувати мінські домовленості, застосовуючи важке озброєння. Як прес-центр АТО вже повідомляв, з опівночі значно зросла кількість випадків застосування реактивних систем залпового вогню. Тричі зградів була обстріляна Старогнатівка, що на Донеччині. Також з таких систем озброєння били по Гранітному та Богданівці. В день банди російсько-терористичних військ продовжили обстрілювати позиції наших військ в районі Гранітного та Рогнатівки з артилерії калібру 122 мм та 120 мм міліметрових мінометів на Артемівському напрямку. Удари ворожої артилерії більше 120 мм зафіксовано у Ленінському та Луганському. Широкіно двічі було обстріляне із автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. На Луганщині по населеному пункті Кримське загарбники гатили із гранатометів. Вкотре представники ОБСЄ повідомили про перешкоджання їхній місії з боку незаконних збройних формувань на окупованих територіях. Звертаємо вашу увагу. На те, що в зоні антитерористичної операції проводяться активні заходи з протидії ворожим розвідувально-диверсійним групам, відтак час від часу перекриваються пункти перепуску на окуповані території. Більш детальну інформацію про роботу цих пунктів можна отримати за телефоном довіри Державної прикордонної служби України, який вказаний на її офіційному сайті.